Мешканці двох вулиць у Коломиї уже кілька років поспіль чекають на централізовану водопровідну трубу. До неї, кажуть, готові підключитися за власні кошти. А поки труби немає, з колодязів поступово зникає і без того дефіцитна вода. Оця керниця, тут уже роками вона стоїть, ця керниця. Керниця виложена з каменю. З цієї керниці люди беруть воду з усіх хатів. Це навесні пан Володимир може похвалитися повним відром води. Взимку, каже чоловік, з власної криниці витягував половину, а то й менше, причому перемішану із шутром. До його старенького 11-метрового колодязя, викладеного із каменю, за водою ходила вся вулиця. Тепер навіть для нього не вистачає. Чоловік каже, взимку у мороз та сніг сідає на велосипед і їде до іншої криниці. Так само роблять і сусіди пана Володимира. Зовсім катастрофа, тому що в керницях води немає. Люди їздять до кляштору велосипедами, возять воду. Навіть для того, щоб хоча б чаю попити, вже не говорячи про стірку і тому подібне. Крім помешкання Володимира Яворського, проблема із водою приблизно ще у 70 сусідів. Це частина вулиці Української та Котляревського. Люди вже кілька років чекають на вирішення питання, втім поки безрезультатно. Обіцяються роками, обіцяють і ніяк не годні привезти воду. Ми вже не знаємо туди до кого звертатися. Ще у 2012 році мешканці вулиць Української та Котляревського подали відповідне звернення до міської ради, каже депутат Олег Дячук. Тоді ж затвердили проектно-кошторисну документацію. Централізовану трубу, згідно з проектом, на Українську та Котляревського мали прокласти від повороту на станцію юних натуралістів і закільцювати на Довбуша. За словами Олега Дячука, минулого літа мали розпочати роботи. Оскільки в 2013 році, ви знаєте, була дуже величезна криза неплатежів, тобто коштів не було, на сьогоднішній день міська рада винна, що за минулі роки понад 4 мільйони гривень. Ціна робіт – 30 тисяч гривень. Люди кажуть, готові за свій рахунок підключитися до центральної мережі, тільки би вона була. Це вважається центр міста. Ну як, центр міста і немає води? Це взагалі абсурд виходить тоді. Дійсно, минулого року планували прокласти трубу, але так і не втілили проект у життя через відсутність фінансування, каже директор комунального підприємства «Коломияводоканал» Ігор Калиняк. Минулого року на підприємство з бюджету розвитку виділили 2 мільйони 100 тисяч гривень. Але згодом через скорочення держбюджету урізали і цю суму. Втім, прогнози більш оптимістичні. Уже після Великодня, каже Ігор Калиняк, роботи таки розпочнуть. Там виділяється 30 тисяч, ми прокладаємо власними силами водопровід. Люди лише будуть собі робити врізки, колодязі ставити і відповідну воду. Цього року обов'язково той водопровід буде, після Великодніх свят ми за це беремося. Проблема стала причиною особистого прийому у міського голови. Мешканці вулиць Української та Котляревського розповіли про ситуацію. Натомість міський голова підтвердив слова директора водоканалу. Ігор Слюзар зазначив, що потрібну суму якраз вводять у цьогорічний бюджет. Запустіть відразу, лише приймаємо бюджет, зразу запускати. Люди кажуть, обіцянки обіцянками, але висновки робитимуть за тим, що уже зроблено. І чекають Великодня та початку робіт.